Спочатку завели на чоловіка кримінальну справу, а потім її закрили. Поліцейські підозрювали, що лучанин може збувати фальсифіковані алкогольні напої. Вилучили близько 500 пляшок з горілкою і коньяком, а ще цигарки. Усе завезли на поліцейський склад. І тепер боротьба. Що ж зробити із цим алкоголем? І кому він дістанеться? Якого тільки алкоголю понад 2 роки тому не вилучили у лучанина Володимира Івановича. Ледь не 500 пляшок. І горілка, і коньяк, і віскі. Арештували й цигарки. Усе це добро завезли на склад управління стратегічних розслідувань. І давай розслідувати, що то за алкоголь, звідки і чи бува не в гаражах його розливали. Запідозрили ось що. З метою збагачення займається виготовленням, збутом підроблених акцизних марок та фальсифікованих алкогольних напоїв, які в подальшому реалізує на замовлення зацікавленим особам, отримуючи за це грошові кошти. Фальсифіковані акцизні марки виготовляє на комп'ютерному обладнанні за місцем проживання, які в подальшому, після розливу фальсифікованих алкогольних напоїв, наносить на пляшки. Майже 3 роки носилися із цією кримінальною справою, аж цьогоріч закрили. 23 січня 2024 року слідчим Луцького районного управління поліції прийнято рішення про закриття кримінального провадження у зв'язку з відсутністю у діянні складу кримінального правопорушення. А де ж тепер ці сотні пляшок горілки і коньяку? Весь час були під арештом, принаймні на папері. Якщо встановили, що Микола Іванович ніякого криміналу не чинив, то, напевно, мали би повернути майно власнику. От чоловік і просив, щоб арешт алкогольних напоїв скасували. І суд таки скасував. Ну а далі вже прокурори хутко просять Феміду знищити той алкоголь і цигарки. Мовляв, продукція не маркована марками акцизного податку, а алкоголь не відповідає вимогам ДСТУ. Він неякісний і небезпечний. В кінці робочого дня мною було отримано ухвалу про часткове задоволення мого клопотання про знищення майна. Сам чоловік, вочевидь, проти знищення такої партії алкоголю. Мовляв, він не зрозумів ухвалу суду і подав апеляцію. На слух сприйняти і відповідно проаналізувати це не було можливості, ну, реальної, тому відповідно. Тобто суд проголосив ухвалу, але ви не змогли на слух це сприйняти? Ну, звичайно, так. Але навіть цей перелік, те, що підлягає до знищення, те, що підлягає поверненню, ви ж самі читали, його на слух сприйняти і на підставі цього, відповідно, написати, підготувати апеляційну скаргу, це ж нереально, неможливо. Говорити про це алкогольне розслідування із журналістами не захотів. Судді вирішили, що алкоголь, який ніби як припадає пилом, треба знищити, а цигарки передати на ЗСУ. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.